Ганна Олексіївна поки що не знає, що відбудеться буквально за мить. Ганна Олексіївна, прийміть найщиріше вітання з нагоди вашого ювілею. Від цього колективу лікарні, та й, можливо, напевно, від всіх медиків області. Колега, чудова жінка, непересічна особистість як фахівець кваліфікований. Людина, яка все своє професійне свідоме життя віддала медицині, а взагалі санітарно-епідеміологічній службі. З таким трудовим стажем, ну, в нас реально сьогодні ви єдина така. Спасибі, що ви разом з нами, спасибі, що ви в колективі, спасибі, що ви ще працюєте як лікар-епідеміолог. Ми вас цінуємо, ми вас шануємо, ми вас любимо. І одразу ж Ганні Олексіївні вручають ще вагоміший подарунок. Від голови обласної ради Володимира Миколайовича Токаря, від депутатського корпусу, від управління охорони здоров'я, хочу вручити вам відзнаку за заслуги перед Сумщиною. Відзнака третьої ступені під номером 43. От із більше ніж мільйона населення області, Ганна Олексіївна, ваша праця, ваш професіоналізм і те, що ви який слід і як ви йдете залишили в історії медицини і санепідслужби, оцінена, я вважаю, достойно. Нагорода третього ступеня, відзнака, а ми взагалі вважаємо, що це орден. Це те мале, що ми можемо дати вам від мешканців Сумщини, від Сумської громади, громади Сумської області, з великими, з щирими словами подяки, як до професіонала, як для багатьох наставниць і медиків і в санітарно-епідеміологічній службі, як просто щирій людині колезі. Мені дуже приємно, я вітаю, давайте я не знаю, як. Все? Ну, ми так. Буде, хай, хай так. Це посвідчення, будь ласка. І ще раз прийміть вітання, Олексій. Недарма мудре народне прислів'я говорить – на віку, як на довгій ниві. Бо наступні півгодини ми вражено слухаємо майже неймовірні історії з життя Ганни Олексіївни. Розпорядилась так мною життя. Вот. Я чоловік віруючий, завжди була віруючий, хоча була комуністом. Вот. Но комунизм и вера вот, – это 10 заповедей, вот, записанные на скрижале. Они будут вечные. И они были в советском моральный облик человека, тоже там же эти записи есть. И я руководствовалась всю жизнь этим. Душа верующий человек. И, наверное, я чувствую веру эту, и влияние оттуда, оно мне помогает. Ситуация в моей жизни была всегда очень сложной, много ситуаций. И как-то я уже совсем была потеряюсь, и вдруг все обойдется для меня хорошо. Вот там, вот так много-много раз это подтвердилось и до сегодняшнего дня. Я родилась на Украине, село Ровное, Ровенского района, тогда район это был Кировоградской области. Вот. Теперь город Кропивницк. Вот. Это моя родина там. Вот. Предки мои переехали из Белоруссии. По окончании школы хотела стать инженером. Вот. И поехала в Киев, политехнический. Там конкурс, 7 человек тогда было в КПИ. Поступить было сложно, но я прошла конкурс. Вот. Я сирота, мама у меня умерла перед самой войной. Папа на фронт ушел с начала войны, в 43-м году, он погиб. Вот. Ну и меня после войны взяла тетя на воспитание, родная сестра моей мамы. Так вирішила її доля, що інженером дівчина не стала, а закінчила ще Одеський медичний і стала лікарем. Інститут я окончала по курсу лечебної медицини. Вот. И за полгода нас подготовили уже, ну так, по санитарному делу. Но я больше привязана была к инфекционным болезням и к эпидемиологии. Одесса, она
не город особый. Почему? Потому что там всегда портовый город, как всегда, это завоз болезней всяких инфекционных. Вот. И поэтому Одесса воспитывала нас, всех и лечебных факультет, и все вот, уважению и тщательному отношению и изучению инфекционных болезней. В Одессе идешь по улице, вот, ну, и на асфальте там не было, брусчатка, хорошая брусчатка, и за этой брусчаткой вот, оставлены такие ямочки. И когда люди идут с рынка, то ли с молдаванки, то ли с привоза, вот, они наливают туда молоко, кладут рыбу и бесчетное количество котов. Вот. И их, насколько все любят, кота нельзя тронуть туда, Боже сохрани, это почти священное животное, как в Индии корова. Так у нас было вот это вот такое почитание. Вот. Ну и поэтому вот такой особенный город. Это началось с того, вот, завезли котов специально, вот, для того, чтобы борьба с крысами, потому что каждый корабль приходит, крыс, конечно, крысы выходят на берег, это такое животное, вот, которое переносчиком является чумы, вот, и Одесса страдала много раз от чумы. Диплом у меня с отличием, я закончила без единой четверки Одесский мединститут, и нас направляют 50 человек на освоение целинных и залежных змей. И когда я попала в список туда на целину, вот, то, конечно, это для меня был ну, шок. Ехать, Бог знает куда, 5000 километров. Вот. В общем, ну, надо ехать. Я была направлена в Павлодарскую область вот, эпидемиологом особо опасных инфекций. Казахстан – это республика, граничащая, юг Казахстана, граничащая с Китаем. Вот. А в Китай у нас и юг Казахстана – это природно-очаговая заболеваемость. Туда входит чума на первом месте. Чума – это карантинная инфекция. Вот, поэтому карантинные инфекции – это страшно. Вот, поэтому там на территории Советского Союза были организованы по всей государственной границе юга СССР вот эти противочумные станции. Юна випускниця у чужому краю без найменшого досвіду роботи і зразу ж відповідальне випробування. Перший день моєї роботи – вот вспышка, і я туди. Вспышка вот. Сибирской язвы. Вот. Ну, пришлось доставать эти сибирязвенную сыворотку для животных, для скота сельскохозяйственного. Вот. И ввести людям, иначе все помрут. Вот. И все выжили. Это для меня была такая школа жизни, вот, первая. Я и пережила страшно. Жінка й сьогодні із захопленням розповідає про красу безкраїх казахських степів, де на власні очі побачила неймовірне – смертельно небезпечний ядерний вибух. Ми би виїжджали в степь. Це ж степь. Що таке моя область Павлодарська? Це безкрайня равніна. Вот, вот просто равнина. Я такого нигде никогда не видела. Вот, едешь, едешь, эти ковыли красивые, вот, а летом это выжженная степь, эти отары овец бесчисленные. Павлодарская область вот, граничит с полигоном Семипалатинским. Испытания шли, вот в 56-м году еще испытания были. Они начали в 49-м году, теперь это уже не закрыто, теперь это я читаю уже в интернете. В 49-м году, вот, и до 59-го года все это было. Вот, потом заменили, наземные испытания были, тогда были наземные испытания бомбы. Такое страшное свечение, что я почувствовала, что даже в мозгу у меня видно все, такое ощущение. А потом звук невероятный, как, наверное, 1000 артиллерийских залпов, потому что я во время войны много знаю, сколько, как стреляла артиллерия, бомбили все. Вот. А потом, значит, ну уже мы выглянули, что ж там дальше, то там уже облако поднималось, этот гриб поднимается быстро-быстро-быстро и рассеивается. Это было, наверное, 100 километров. Настолько мощное, что это все нам было видно. Сама Ганна Іванівна до сьогодні пригадує своє життя до дрібниць. Її колеги говорять, на Сумщині вона внесла величезний внесок у розвиток медицини і особливо санітарно-епідеміологічної служби.
Із 65-го року по 73-й рік минулого століття працювала головним лікарем Сумської міської санітарно-епідеміологічної станції. А з 75-го до 2000-го, до 2009-го, була головним державним санітарним лікарем області. За час її керівництва санітарно-епідеміологічною службою області було побудовано 12 типових санітарно-епідеміологічних станцій, тобто 12 районах. 18-ти. Була побудована міська ДЕЗ, дезінфекційна станція в місті Суми. Ну і дійсно було побудовано 3 будинки багатоквартирних для працівників санітарно-епідеміологічної служби. Білова – це був бренд. Це було слово фахівця, яке не підлягало ні сумніву, ніхто не оспарював його. І дійсно, от вона так пройшла по життю, будучи вимогливою, перш за все, і до себе, і до колег, виховала дійсно не одне покоління епідеміологів-лікарів. Складно знайти ті слова, щоб можна було сказати про неї все. Про неї можна говорити безконечно, дуже багато і тільки з позитивом. І, мабуть, з того трудового шляху її життєвого, це приклад для наслідування, мабуть, абсолютно всіх, хто прийшов працювати в систему охорони здоров'я. Це, як можна сказати, брильянт в короні епідеміолога України. От без неї ця корона, вона, ну, якби втрачає свою цінність. Надзвичайно розумна, надзвичайно інтелігентна, надзвичайно професійна і надзвичайно людяна людина. Надзвичайно вимогливий до себе і до всіх, і домагатись того, що потрібно було зробити. І в той же час це робити в такій формі, щоб це було, вибачте, нікого, як би сказати на російській мові, не обідіть, да? Але все рівно досягти свої мети і зробити все те, що треба, те, як повинно, як бути, як треба. Тому це надзвичайно авторитетна людина. От я зараз не можу навіть, я працюю вже в медицині 46 років, з них 45 в Сумській області, я не можу пригадати людину, яку б так поважали і наскільки цінили як керівника цієї служби, як епідеміолога, яка, не зважаючи на свої 90 років життя, зберігає потрясаючу ясність розуму, професійних якостей і знання своєї дисципліни. Це взагалі, я вважаю, що це унікум. Не тільки для Сумщини, взагалі для України. Дай Бог їй здоров'я і дай Бог, щоб вона ще працювала, незважаючи на свій поважний вік. Як же сталося, що в 90 років і доводиться працювати? Ганна Олексіївна відповідає дуже просто. У мене так сложились обстоятельства 10 років назад. Треба було допомогти внучці, оплатити учебу. І я повинна була працювати ще, підробляти. Я працювала в станції в відділі особо опасних інфекцій. Я прийшла до Володимира Васильовича. Ви не можете мене прийняти на роботу, на совмістительство. Ну, мені вже було 81 рік. А он с удовольствием говорит, хорошо, я вас зачисляю. Вот я стала работать здесь. Больница областная, клиническая, это центр. Сюда везут всех сложных больных. А где человек, каждый со своим микромиром, он привезет что-то сюда. И в том числе и патологические микробы, которые вызывают инфекционные болезни. Поэтому тут это на страже нужно стоять, чтобы мы не распространили внутрибольничную инфекцию по всей больнице. И у нас был такой случай, даже в прошлом году корь началась по Украине, вы это знаете все. Ну и у нас был тоже занос. Один случай кори. Но благодаря коллективу, благодаря вот этой настороженности созданной, участию Владимира Васильевича, мой давний друг и приятель Елена Петровна, бывший главный терапевт нашей области, благодаря всему этому мы не допустили. И что я еще извлекла из областной больницы, что я вроде третий раз кончала медицинский институт. Почему? Потому что клиническая эпидемиология – это особая эпидемиология. Здесь больные люди. Здесь надо охранять здоровье коллектива медицинского, 1200 человек, чтобы они не вышли из строя, потому что потом же никого не спасешь. Я самовідданий епідеміолог, називає себе пані Ганна. Я, может быть, чересчур епідеміолог.
потому что я во всем вижу микробный мир. Ну так я приучена и научилась бояться его. Все должны помнить, что не микроб живет в нас, а мы живем в микробном мире. Мы. Потому что микробы возникли там. Много миллионов лет назад. А человек не мільйони. Ми навіть не знаємо, коли ми так произошли. У своєму віці вона, здається, і не думає попрощатись із улюбленою роботою. Найголовніший діагноз – старість, звісно, зношеність. 90 років – це я навіть сама пугаюсь. Як це 90 років, це як це прожити і проработати. Живий розум Богу дякувати, енергія. Вона от як була з моторчиком, вибачте, так і зараз. Я хотів, щоб вона ще з нами попрацювала. Я думаю, якщо вона виявить таке бажання, то ми з радістю ще з нею попрацюємо. Спасибі.